Росія має негайно відвести важке озброєння та припинити вогонь на Донбасі. Про це заявив Еммануель Макрон під час зустрічі із Петром Порошенком в Парижі. Він наголосив, Франція не визнає незаконну анексію Криму Росією. Крім того, французький президент висловив сподівання, що зустріч у нормандському форматі відбудеться вже наприкінці червня, початку липня. Президенти також обговорили залучення інвестицій, співпрацю в галузі енергетики та фінансовому секторі. Ми маємо запропонувати цілу серію нових умов в нормандському форматі, щоб знайти оптимальні конкретні рішення для виходу з кризи. Ми не хочемо, щоб ці дискусії виявилися безплідними. Я також виступаю за залучення ОБСЄ у ранзі нового учаснику цього процесу. Головна вимога до Російської Федерації дуже проста. Заберіть своїх військових. Нам не потрібно багатогодинні переговори. Ми впевнені в тому, що повинні бути якісно підготовлені документи. І ці документи, схвалення яких має нарешті принести мир на багатостраждальну українську землю. Цей мир може виглядати в закінченні російської агресії.